дитячо-юнацькій спортивній школі «Олімп» обладнали укриттям, тож незабаром вона розпочне свою роботу. Про це на засіданні однієї з профільних депутатських комісій повідомила керівник освітньої галузі міста. Депутатів просять проголосувати за передачу цьому закладу генератора та снігоприбиральної техніки. З метою дійсно ефективного проведення цих занять та тренувань необхідно передати на баланс ДЮ США генератор потужністю 5,5 кВт. Тобто він в повному обсягу забезпечить подачу електричної енергії в момент аварійних чи планових відключень електричної енергії. Крім того, я хочу зазначити, що в розпорядженні дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» знаходяться ще спортивні комплекси, які також відновлюють свою роботу. Загальна площа спортивних комплексів складає більше 12 гектарів. Тому в умовах зимового періоду, звісно, їм треба передати ще на баланс снігоприбиральну машину. Прошу підтримати, тому що тривалий час ця школа перебувала на простої. Зараз є сховище, є можливість розміщувати дітей під час повітряних тривог. Тому я вважаю, що це необхідні ті елементи, які повинні бути і генератор, і снігоприбиральна машина. Прошу підтримати. На комісії депутати проект рішення підтримали. Остаточне рішення буде прийнято на сесійному засіданні.